Ольга Платонова приїхала зі Снігурівщини, аби вшанувати пам'ять сина Сергія Платонова. У руках тримає портрет. Чоловік загинув у перші хвилини ворожої атаки під Зеленопіллям. Віз машину повну снарядів. 15 минут 5-го почався обстріл у Зеленополі і загинули наші діти. Не тільки мій Сергій. Моєму Сергію було 25 років. Він був звичайною дитиною, любив життя. А маленькому Артемчику 7 місяців. І він ні на що не подивився. Коли я його просила, не йди, бо в тебе мала дитина, він сказав, я не заховаюся в тебе під юбкою і в погрібі сидіти не буду. Спалена техніка, поранені, загиблі, евакуація, пошук, згоріла земля. Таким був ранок 11 липня 2014 року. Іван Тофан – один з тих, хто вижив. Пів п'ятого ранку запустили два пакета градів на нас і почалась така біда. Ну, ми зібрали всіх поранених, всіх загиблих, зайняли кругову оборону і почали повертати тіла, повертати поранених, ну, щоб ще їх не перехватили там по путі, щоб ще їх не достало, не зацепило. Ми зайняли там кругову оборону і почали прочесувати всі ці участки, откуда вівся артилерійський ракетний удар. Це день, у мене второй день народження. Тобто вони були шахматним порядком, зажигательними градами. І щоб іменно там, де я запаркував свої машини в лагері, якщо б попала моя машина в оту чорну, як в шахмати гулять, чорну, чорний квадратик, а не в білий, то я б зараз би тут без вами не розмовляв. Шостий рік поспіль. В 79-й бригаді згадують військовослужбовців, які загинули під Зеленопіллям, говорить офіцер військової частини А0224 Ігор Гапаєнко. На ці дні були одні з самих кривавичих, тому що ніхто не очікував такого підлого поступку від Російської Федерації, коли їхні системи залпового вогню знаходяться на їхній території, але наносять масованого удару по українським позиціям, по нашим військам. Звісно, того ніхто не очікував, і ми це ніколи не забудемо. О 4-й годині ранку 11 липня 2014 року росіяни зі своєї території з реактивної артилерії обстріляли українські позиції. Із числа військовослужбовців 79-ї бригади 9 десантників загинуло, 52 отримали поранення. Загалом під Зеленопіллям того дня загинуло 30 військовослужбовців Збройних сил України та 6 прикордонників. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.